Запитаєте мене, де найкраще місце на землі? Звісно, я відповім, що це моє дороге Ставище. А де найкраще у Ставищі? Кожен куточок Ставища, мальовничий, неповторний, має свою особливість і свою історію. Ось ця будівля є витвором архітектурного мистецтва. І не лише. Саме тут рятують людське життя. Я про лікарню будівлю волію сказати. Архітектура творіння крилате рятує життя. Як про таке ставищанам та іншим не знати? Це теж від Браницьких. Історії родів – злиття.